Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Про домашнє насильство говоримо далі. Статистика показує, що в умовах війни кількість звернень до правоохоронців із цією проблемою зменшилась. Приміром, за перше півріччя 2022 року Офіс Генпрокурора зафіксував на 56% менше кримінальних проваджень щодо домашнього насильства, ніж за цей же період 2021. Однак, чи означає це, що ситуація покращилася? Дізнаємося у Ольги Зінченко, менеджерки з комунікації та психологині громадської організації «Ластрада Україна», яка працює у сфері запобігання гендерно зумовленому насильству, зокрема домашньому. Пані Ольго, я вітаю вас. Вітаю. Поясніть там, що насправді стоїть за цією, начебто, позитивною статистикою щодо зменшення кількості випадків домашнього насильства? Ну, насправді, від початку повномасштабної війни проблема домашнього насильства нікуди не ділася, а навпаки, вона стала більш актуальною. Хоча дійсно правоохоронні органи говорять про те, що кількість звернень від постраждалих від домашнього насильства за 2022 рік зменшилась. І це пов'язано в першу чергу з тим, що з'явилися в суспільстві думки про те, що зараз не на часі, в країні війна, це більш важливо, ніж питання домашнього насильства, що насправді не є правдою, і дуже важливо, щоб постраждалі зверталися за допомогою. І другий момент в тому, що у нас багато зменшили звернення, тому що є тимчасово окуповані території, з яких люди не можуть звернутися по допомогу, не можуть звернутися ні до правоохоронних органів України, ні на гарячі лінії. І тому кількість зменшення фіксується не тільки у правоохоронних органів, а й на нашій гарячій лінії. Ну, в нас статистика не зменшилась, але вона і не збільшилась. Вона залишилась приблизно такою самою, як і в минулому році. Зараз ми показуємо нашим глядачам телефон Національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Запишіть ці номери. Якщо, не дай Боже, в житті знадобиться, то ви знатимете, куди звертатися. Пані Ольго, а на яку допомогу зараз можуть розраховувати люди, які постраждали від домашнього насильства? Це передовсім жінки, ми можемо це однозначно говорити. За протоколами поліції, 90% жертв домашнього насильства, постраждалих від домашнього насильства – це саме жінки. Так, ми говоримо про жінок і також про дітей, тому що якщо діти є свідками домашнього насильства, вони автоматично є і постраждалими від домашнього насильства. Є чіткий алгоритм, як варто діяти в ситуації домашнього насильства. В першу чергу потрібно звернутися до Національної поліції України за номером 102, написати заяву. Якщо є загроза життю та здоров'ю, правоохоронні органи мають видати тимчасово заборонний припис, який захистить постраждалу від домашнього насильства і буде діяти терміном до 10 діб. Також можна через суд отримати обмежувальний припис, який діятиме від 1 до 6 місяців. І також багато жінок разом з дітьми, коли хочуть піти від кривдника і почати своє життя спочатку, вони можуть звернутися до прихистків, до шелтерів. Вони можуть знаходитись там до 6 місяців. Дізнатися адреси шелтерів можна тільки через поліцію, тому що адреси не є в інформаційному просторі відомими для того, щоб їх не могли знайти. І зараз наша організація займається збором коштів для того, щоб допомогти трьом шелтерам, які знаходяться в Київській та Івано-Франківській області. Ми вже збираємо кошти з осені, з акції «16 днів проти насильства», і дуже важлива підтримка та допомога кожного. Зараз ми показуємо саме QR-код, перейшовши за яким можна допомогти із забезпеченням цих шелтерів, аби жінки і діти, які постраждали від домашніх тиранів, мали змогу де прихиститися і де просто врятувати інколи буквально своє життя. Розкажіть нам, що відбувається в шелтерах? Це ж не просто, умовно кажучи, готель, де можна переночувати.
Ні, шелтери допомагають абсолютно усім. Тобто, якщо жінка разом з дітьми звертається за прихистком, їй допомагають. Багато хто може звертатися, не маючи ні документів, ні грошей, ні одягу, нічого. І в шелтерах допомагають. Є юристи, є психологи, які працюють з постраждалими від домашнього насильства. Вони допомагають з пошуком роботи, з навчанням для дітей. Тому потреби у шелтерів дуже різні, забезпечення дуже різне. У нас є список потреб від 3 шелтерів, і він доволі різний. Тому що комусь потрібні меблі, комусь потрібні велосипеди для того, щоб жінки, які влаштувалися на роботу, могли до цієї роботи добратися, тому що прихисток знаходиться далеко від міста. А декому потрібні іграшки, фломастери, розмальовки для дітей і там базові якісь потреби, щоб задовольнити. Зрозуміло. Давайте зараз ще раз покажемо телефон національної гарячої лінії з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, куди можна звертатися. Там психологи порадять вам і юристи порадять, що робити, як діяти, який алгоритм дій, як врятувати своє життя і, можливо, життя своєї дитини від домашнього тирана. Дякую вам, пані Ольго, що сьогодні долучилися. Ольга Зінченко, менеджерка з комунікації та психологиня громадської організації «Ластрада Україна» була з нами на зв'язку.